Кордони з Євросоюзом для біженців відкрила Туреччина. Сотні людей прямують, зокрема, до Греції і Болгарії. Раніше мігрантів турки стримували, як і домовлялися з ЄС. Все змінилося після нічної атаки в Сирії. В провінції Ідліб турецьких армійців розстріляли сирійські та російські військові, вбили більше як 30 бійців. Саме там Анкара хотіла влаштувати табори для сирійських біженців, яких в Туреччині на тепер понад 3,5 мільйони. І будь-хто з них тепер може вирушити до Євросоюзу. Біженці з'їжджаються на турецько-грецький кордон. Раніше вони не могли перетнути рубіж із Грецією через угоду Анкари та ЄС. 2016-го Туреччина погодилася закрити кордони і не пускати біженців далі. А Євросоюз надав туркам 3 мільярди євро, щоб стримувати мігрантів. Відколи діяла угода з ЄС, Туреччина прийняла 3,5 мільйони біженців. Тепер, коли проурядові війська Сирії атакували з повітря турецьких військових, офіційна Анкара не захотіла бути бар'єром. На сухопутному кордоні між Туреччиною та Грецією нині зібралося понад 300 мігрантів. Ми прийшли сюди зі Стамбулу, прямуємо до Німеччини. Тут сирійці, алжирці, палестинці, люди звідусіль. Сам я із Сирії. А це біженці з Туреччини морем прибувають на грецький острів Лесбос. Там табір для біженців Кара-ТП. Звели його ще 5 років тому, коли перші мігранти почали тікати з Сирії. Напад на турецьких вояків засудили в Німеччині. В уряді вважають, представники Туреччини, Сирії, Росії та Франції мають розпочати перемови. Загострення ситуації дає змогу чітко зрозуміти, що слід терміново припинити вогонь у провінції Ідліб. Канцлерка Німеччини, президент Франції і президент Туреччини висловили готовність провести перемовини. Ми ще чекаємо відповіді на таку пропозицію від Росії. Напад Сирії на турецькі війська також засудили союзники Анкари – НАТО. Ми закликаємо сирійський режим та Росію припинити наступ, поважати міжнародні кордони і докласти всіх зусиль, щоб вирішити конфлікт миром. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що вбиті турецькі солдати були серед терористів. Як повідомило сьогодні наше Міністерство оборони, координати, які були передані вчора, не містили згадок про ті місця, де загинули турецькі військові, що опинилися в лавах терористичних формувань. Провінцію Ідліб на півночі Сирії контролює сирійська опозиція. Цю територію намагаються захопити війська Башара Асада. Їх підтримує російська авіація. Поряд – територія, яку контролює турецька армія. Уночі сирійсько-російська авіація завдала удару по 2 колонах турецьких солдатів. Загинули 33 турецькі вояки. У відповідь Анкара обстріляла понад 200 військових об'єктів Сирії. За інформацією Міністерства оборони Туреччини, вбито більш як 300 сирійців. У Сирії з 2011-го триває громадянська війна. Опозиція вимагає відставки президента Башара Асада. Його підтримує Росія, яка на території Сирії має 2 військові бази. Роксолана Лісовська, Сергій Куляс. Новини на Суспільному.